У селі на Берегівщині завершують капітальний ремонт дороги міжнародного значення. Мова про автошлях М26 Вилок Невитлин-Фолу КПП Дяково. Зараз дорожники тут влаштовують бордюри та дренажні лотки. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, раніше на цій ділянці уклали фінішний шар покриття із щебеневого стикового асфальтобетону. Незабаром маршрут міжнародного значення М26 відповідатиме сучасним стандартам якості, а проїзд стане безпечним та комфортним, резюмували ВОДА.